щоб розвіяти чутки, які нині пішли по місту, чи можете ви окреслити, яка реально площа виділена під забудову торгівельного комплексу в районі РПЗ? Чи зачіпає вона поле для мотокросу, чи ні? Тому що ходять різні версії, але ж що дійсно, згідно з рішенням міської ради, було виділено? Територія дійсно поки що така, скажімо, перспективна, повністю не освоєна, і міською радою було прийнято рішення про формування земельної ділянки. Був розроблений детальний план під торгівельний центр. Ділянка сформована на сьогоднішній момент 1,4 гектара. Проведені торги. Є переможець. Переможцем стала компанія 33 квадратних метри. Це такі торгівельні промислові супермаркети по типу епіцентра, трошки може менше, десь такого типу. 1,4 гектара. Вони перемогли. Вони зараз роблять вже проєктно-кошторисну документацію. Я думаю, що з весни вже десь буде будівництво. Для нашого міста я вважаю, що все, що будується, це розвиток, це створення робочих місць, освоєння територій, тим більше, що користування земельними ділянками у нас платне. І міська рада, і мешканці міста, я думаю, всі ми зацікавлені, щоб ця земля ефективно використовувалась, щоб поступали податки в місцевий бюджет, за які ми можемо жити і розвивати наше місто. От. Що стосується всієї території, дивіться, територія мотокроса, там було невеличке футбольне поле, з якого залишились тільки одні, як кажуть, рожки до ножки. От. І якраз ця територія 1,4 гектара, вона від дороги і трошечки заходить на територію, яку займає мотокрос. Буквально тільки трошечки частково. І якраз це поле, яке було футбольне раніше. Ну, воно вже давно не використовується. Воно давно не використовується, воно зникло фактично. Там ні воріт, нічого фактично, ні лавочок, нічого не було. І в умовах конкурсу там було прописано, скажімо, не суперобов'язки якісь, але ж компанія 300 квадратних метрів, вони купляють нам двоє воріт для міні-футбольного поля, дві сітки, там десь 10 сміттєвих бачків таких для сміття, там 10 лавочок, які будуть. І ми трошки далі там під, скажімо, під тим парком. Під цим парком трошечки далі влаштуємо, там трава газонна, тобто це вони комплект дають, скажімо так, для влаштування такого нового невеличкого міні-футбольного поля. Тому що там мешканці, це територія, до якої мешканці звикли, паркова зона і територія цього футбольного поля, де люди там десь бігають, займаються трошки спортом. Тому нам треба буде відновити такий острівок, такий спортивний, невеличкий, може там буде ще якийсь майданчик спортивний і так далі. Але оскільки територія розвивається далі, якщо там з'явиться вже такий торгівельний центр, то я впевнений в тому, що ця територія буде вже далі розвиватися під комерцію. Що стосується мотокросу, дійсно, це, скажімо, поле, яке використовується. Це дійсно привабливість нашого міста, те, що це привабливість нашого міста. Дійсно, воно свого часу було зроблено. Ми дебатували з депутатами з цього приводу. Але з точки зору містобудування, розташування такої траси мотокросу всередині міста, воно, скажімо, не є правильним і не є доречним і доцільним. До нас приїздили хлопці з Федерації мотокросу, із області. Ми з ними говорили з приводу того, щоб все-таки знайти ділянку якусь на околицях міста нашого, там потенційно деякі діляночки є, для того, щоб можна було влаштувати цю трасу мотокроса, яка би нікому не заважала, ні з точки зору і шуму, і пилі, і так далі. І вона була б вже на постійно, на майбутній частині, на довгий період вже. Тобто це на перспективу, це не наразі розглядається? Да, не наразі, так. От, на перспективу ми ведемо перемовини з приводу підбору якоїсь альтернативної земельної ділянки на території околиць міста, де немає поселень, мешканців. Тут же читайте, я вважаю, це теж не дуже таке прекрасне місто для тої траси мотокроса. Були, в принципі, нарікання від місцевих, були під час проведення змагань, але ж... Да, це і шум, і пилі, таке інше. Тому я думаю, що з точки зору здорового глузду було б доцільно її перенести. А ця ділянка, я думаю, вона піде під... Далі буде планування, якийсь розробиться детальний план, як її правильно і ефективно використати. Я думаю, там ця ділянка буде мати певний розвиток. Тому для міста ми робимо навпаки те, що більш ефективно. Просто мотокрос, це дуже видовищний вид спорту, і він дійсно в Смілі це як родзинка. Я думаю, загубити його це буде неправильно і недоцільно, тому ми прикладемо всі зусилля, щоб не образити спортсменів, допомогти навпаки їм. Щоб у них була своя постійна територія на довгі роки.